В ніч на 27 листопада комунальники почали розчищати дороги міста від снігу. 16 одиниць техніки обробляли дороги реагентами, розповів Денис Барашковський, виконуючий обов'язки головного інженера комунального підприємства «Автодоріг». Роботи продовжили і на ранок 27 листопада. Покров снігу вже досяг 10-12 сантиметрів, тому після 23:00 було прийнято рішення відправляти ще техніку з відвалами саме на те, щоб убрати сніг, убрати цю вже льодяну кригу, яка почала утворюватися з доріг міста. Там, де є ще в наявності тоненька крига або невеличкий наліт снігу, ми також будемо працювати сьогодні цілий день. Відпрацювали реагентів за вчорашню ніч біля 85 тонн. У ніч проти 27 листопада через погодні умови на Миколаївщині повністю закрили рух на 10 ділянках трас. Про це повідомили в Службі відновлення та розвитку інфраструктури. На місцевому автовокзалі скасували автобусні рейси до Одеси, Києва та Кривого Рогу, розповів диспетчер Олег. Сполучення перекрито. Є Снігурівка, є Херсон, там траси не закриті, можна поїхати. Є Воскресенськ. Якщо придбали квиток, повертайте, або перевізник повинен відмінити рейс і повернути кошти. Жителька Херсона Тетяна чекала свого автобуса з Миколаєва до Києва. Інформації щодо скасування рейсу не було. Скоро чекати, не звісно. А що кажуть, зараз немає автобуса? Ні, траси перекриті. Що думаєте робити? Як? Не знаю, вам щось рішати. Якщо вернуть гроші, буду, мабуть, поїздом добиратися. На виїзді з міста у бік Одещини утворилися затори. Далекобійник з Харкова Юрій говорить, машин багато. Доводиться довго чекати. Зупинилися, ждем дзвонка на вигрузку в порт. Соняшник привезли. Дуже багато машин і чекаємо своєї черги. Ми нормально доїхали ще по нормальній дорозі. Отут трохи вже перед Миколаєвом у нас зачепило сніг. Доїхали нормально, все зареєструвалися і слали тут рядом магазини, тут саме краще стоять. На двох дорогах рух частково відновлено, розповів Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. З 10 доріг, які були перекриті вчора, дві вже відновили рух, відкрили офіційно. Зараз буде основна одна ще, думаю, за годину теж відкриємо. На території області зараз працюють всі служби, людей подоставали. Слава Богу, без жертв все добре. Через негоду в Миколаївській області без електроенергії залишається 187 населених пунктів. У 21-му частково відсутнє електропостачання, розповіла Анастасія Прокоф'єва, речниця «Миколаївобленерго». Ближче до вечора 27 листопада можливе погіршення погодних умов, повідомив Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.